Сьогодні на сесії міськради підтримали петицію про заборону вирубки та кронування дерев. До тих пір, поки всю цю історію не заморозить. До тих пір, поки всю цю історію не заморозити і не поставити на стоп, підлеглі, вони не спроможуться спільно з інтересантом, я маю на увазі забудовниками, підприємцями, прийняти якийсь нормальний порядок, де врахувати інтерес всіх, у тому числі громадськості, екологів і в першу чергу жителів територіальної громади. Введено мораторій. У нас зараз, в тому числі, виконком міськради не прийматимуть ніякого рішення. Єдине але, по вже прийнятим рішенням виконкому будуть завершені роботи, а далі ніяких дозволів до прийняття нового порядку виконком приймати не буде. Один із організаторів ініціативної групи «Сейв Дніпро» Ілля говорить, що почали боротися проти зрубу дерев в середині липня. На їхнє звертання до міськради відповідних дій не отримали, тому вирішили писати петицію. Наша діяльність, вона не обмежилась саме деревами, не буде цього Короленка, тому що під час вирубки на Короленка в той самий час винищувались дерева на вулиці Янгеля, на вулиці Шині і там ще на десятках інших вулиць. В нашій петиції ми пропонували міській владі ввести мораторій на знищення живих дерев і кронування. І пропонували розробити правила поводження з зеленими насадженнями. За словами Іллі Рибакова, ініціативна група «Сейв Дніпро» долучилася до групи «Зелена програма», яка об'єднала профільних фахівців, щоб розробити правила поводження з зеленими насадженнями. Альона Півняк, Павло Черненко, Олександр Шалдибін, UA Дніпро.